І всім привіт, з вами Саска31 і Андрік. І всім привіт. І ми зараз на Андріковому аккаунті відкриємо кейс Хансмана, підтвердити. Ми зараз купимо ключик. Так, але я буду відкривати, так. Я візу. Ми зараз будемо вангувати, давайте. Нам треба АК. Чого я вибрати не можу? Хочу ножик. Ножик. А там ти сплавчиш? Ножик. Нам треба ножик. Ми хочемо ножик. Ми вимагаємо ножик. Ми кліпи. Так, а чого ми вибрати не можемо? Та вже. Так, а кашка. Так, зараз отак. Так, давай за гейба тост. Гейб, просимо тебе, кавулка. Так. Ми зараз фанту п'ємо. Люди, відкрити і... Ми просрали $2, люди. Потім я ще закину і буде сьогодні відкриття кейсів. А так сьогодні ми просрали $2. Вітаю. Всім пока, з вами були неудачники.